Мені здається, недостатньо висвітлюється в літературі навіть сучасній. У нас є багато зараз вже гарного перекладу іноземних бестселерів, є класична наша українська література. А от працювати і я не знаю, що працювати взагалі, можна сказати таке слово, разом з письменниками-дебютантами, авторами-дебютантами чи авторами, які пишуть свою там другу, третю книгу. Для цього, мені здається, формат невеликого видавництва якраз підходить ідеально. Проще якраз, да. Тут, мабуть, не в експерименті справа, а справа в тому, щоб робити те, що тобі хочеться. От ви прочитали рукопис, і ви в шоці від цього. Коли мій коханий морпех їде за один день 3 рази проїхав свою зупинку. 2 рази на метро, в одну сторону пересів, потім знов поїхав, проїхав знову. Потім плюнув, заховав книгу, сів в маршрутку, не витримав, там розкрив і проїхав свою зупинку на маршрутці ще. І ти розумієш, що цей текст абсолютно неможливо не зробити і не видати. І ти її видаєш, ти просто робиш те, що хочеш. І це такий формат волонтерства, на мій погляд. Да, я забув сказати, що ви обі волонтерки. Ну, я до Томи, мені до Томи, як до неба рачки, кажуть. Да? Це абсолютно різні форми волонтерства. У нас тут змагання волонтерів, кожен свою справу робить. Да? А вы, когда прочитали роман Тамара, вы, значит, сразу поняли, что это будет успех однозначно? Или вы проверяли вот на вашем мужчине? Я не думаю про успіх. Коли видаються книжки, я думаю про те, що я хочу, щоб люди її прочитали. Розумієте? А буде там успіх, не буде там успіх. Ну, як показує практика, як маленьке видавництво видало 2 книжки BBC за 2 роки, взяло 2 премії поспіль, то в мене, можливо, є якесь непогане бачення. Наверное, вас колеги-то не люблять, наверное. Я про це намагаюсь не думати.